Війну розпочинають дорослі, однак розпочата вона, як сніжна лавина, накриває і винних, і невинних. Діти – найневинніша категорія тих, кого торкнулася Друга світова. Вони хильнули горя повною чашею, можливо, занадто великою для маленької людини, адже початок війни збігся для них із початком життя. Спектакль про те, наскільки несумісні діти, як надія на майбутнє, та руйнівна сила війни створили у російському драматичному театрі. За словами директора театру Миколи Кравченка, вистави до Дня перемоги акторський колектив ставить ось уже як 9 років. 70-та річниця перемоги не стала винятком. Музичну виставу, у якій поряд із досвідченими акторами на сцену вийшли і діти, так і назвали «Несумісні діти і війна». Игры взрослых политиков, игры тех людей, которые заинтересованы в появлении или в проявлении в обществе жестокости, насилия, они никак не должны отражаться на детях, на женщинах, на тех, которые по сути, по природе своей не носят, вернее, не несут агрессивную нотку в нашем обществе. Поэтому наш спектакль – это призыв к миру. Усі зібрані на святковому показі вистави кошти підуть на благочинність. Їх передадуть найбільш потребуючим сім'ям із дітьми. Вручатимуть, запевнив директор театру, особисто, аби кошти точно дійшли до адресатів. Суми поки не оголошують, а передати гроші обіцяють ближче до Дня захисту дітей.